добрались, в конце концов, вот, до Украины? С какого перепуга? Какие там были какие-то сложности, что ли? В чем проблема? Зачем надо это было делать? Вылезти из бункера и ляпнуть, не ориентируясь в пространство, ничего не стоит. Вот он вылазит оттуда и что-то ляпает. У меня и с Трампом были нормальные отношения. Не знаю, сейчас он... Хочет, не хочет разговаривать. Не надо искать друзей там, где их нет и быть не может по определению. Америка это является той самой страной, которая конфликт вокруг Украины может прекратить очень быстро. Вот это можно, может быть ситуация, к которой, видимо, уже сейчас каким-то образом надо готовиться. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Я пользуюсь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента. Как они торопятся наперед друг друга. Поздравить Трампа з победи. Здавалося б, що нам з того, нам своє робити, але ж ні. Саме за виборами в Америці спостерігали ми попередні місяці і будемо спостерігати, поки Трамп не вступить в свою посаду, на свою посаду, поки не прийме, не перейме всі ці обов'язки від Джо Байдена і поки 20 січня не відбудеться інавгурація. Вже від того моменту можна буде відраховувати 24 години, за які Трамп пообіцяв завершити війну Росії з Україною. Але тут роблять ставки букмекери на те, чи завершить він її за 3 місяці. Буде видно, будемо подивитися, як то кажуть. Але Матвієнко, Валя Матвієнко, вирішила поговорити про те, що не треба поспішати вітати Трампа з переобранням. Ну, звісно, це ж не Путін, знаєте, якого 20 років тому привітали з переобранням. І не треба оце кожні 4-5 років вставати, щоб знову кланятися. Один раз сказали і до свідання. Якщо щось поміняється, ми, звісно, підготуємося до наступного президента. А от яким буде наступний президент? Оце питання діти задали Піскову. Якщо ви думаєте, що він розтірявся і не зміг відповісти, яким буде наступний президент Росії, то ви помиляєтесь в здібностях Піскова. Такий же, як Путін. Большое спасибо. І в будь-якому випадку такий, за якого ви проголосуєте. А для чого ти так пальчиком отак грозиш? Для чого ти так робиш? За которого ви проголосуєте. Для чого ти так робиш? На що ти наказуєш дітей? Вони самі собі оберуть майбутнє, на відміну від тебе, в якого майбутнього вже немає. Тим не менше, ну що, бачите, Матвієнко каже, не варто спішити з привітанням Байдену. Не варто спішити з привітанням Трампу. Тому що ще невідомо, хто там в тих виборах переміг, поки не було інавгурації, поки не було офіційних результатів виборів. І оці ваші 277 штатів ні про що не говорять. Ви розумієте, це ж не 99%, які голосують за Путіна. Та? Там все ясно однозначно. Ще до того, як ви поставили галочку в бюлетені, там вже ясно, хто на тих виборах переміг. Ну тому що інакшого вибору немає. А от така демократична передача влади на Росії невідома. Що би це зараз не означало? Тому що демократи зараз поступаються все ж таки владою республіканцям. Але про це говорили на ефірах Росії весь тиждень. І намагалися з'ясувати, для них це гарно чи погано. Пісков каже, що зробити ще гіршими стосунки між Сполученими Штатами і Росією вже неможливо. А Пісков говорить про те, що Путін, ну, не знаю, буде, не буде телефонувати Трампу, вітати його з переобранням. А Пісков говорить про те, що, в принципі, Штати для нас не дружня країна, і ми з ними не дружимо вже довгий період часу. А роти Путіна в своїх ефірах кажуть от що. Так, ждали Трампа, я прям помню. Угу. Некоторые там кто никакого. Ага, помогло? Не помогло. Не надо искать друзей там, где их нет и быть не может по определению. Поэтому... Трамп такой же системный враг, как любой представитель демократа. Ну, Владимир, я не соглашусь. Не системный враг? Трамп не системный враг, Трамп действует в интересах США, так как он их понимает. Это но... есть характеристика системного врага? Но... У нас радилізм. Ну, тобто, враги для Росії всі, хто діють в своїх власних інтересах. Тому що, якщо ви не дієте в інтересах Росії, а ніхто не діє в інтересах Росії, окрім самої Росії, відповідно, всі навколо враги. Всі вокруг плохі, один я – воздушний шарик. Ну, десь така логіка на території Росії присутня. Окей, почули. Ну, ми ж знаємо, що вільнодумства російський телевізор собі не дозволяє, а значить, все, що на російських телевізорах говориться, це думка Путіна і її мають почути у світі. Цю думку ми з вами почули. Що ще? І знову за Дональда Трампа. У нього навіть сумнівів немає, я вже 10 разів це сказав, несмотря на те, що він там іноді
вот этого кто-то против вежливо выражаясь. Вот против левых, против коммунистов. Что... Но почему просто я? Просто коротко, буквально, почему чтобы я? Дальше не перебивать. Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации. Ну и историческое его заявление «Смахиваем пыль». Нет. Он тот... политик, который вел больше всего антироссийских санкций. Ну так, для понимания, и продолжаем его любить. Больше-то он не ввел, конечно. У нас сейчас 20 с лишним тысяч санкций, и ввели-то их все в основном. А в смысле, вводить больше нечего? Ну хорошо, вы слышите то, что вам хочется услышать из его речи. Я правильно понимаю? Ну, бачите, обговорення американської політики в ефірах Скабєєвої сводиться виключно до думки самої Скабєєвої. Ну як до думки самої Скабєєвої? До думки Путіна, яку йому варто транслювати в цих самих ефірах. Що Трамп не настільки хороший кандидат, або ж не настільки хороший вибір американців, як міг би бути. Здавалося б, ну кого ще хоче бачити Путін на цьому самому посту? Все абсолютно просто. Путін хотів бачити на цьому посту Камалу Харріс. Він розумів, що якщо Камала Харріс з маленьким відривом буде лідирувати від Дональда Трампа, Америка погрязне в судових різних розбирательствах, перерахунках голосів, і їм точно буде не до допомоги України і не для того, щоб Україна правильно фіналізувала цю війну. Та? Вони будуть займатися своїми внутрішніми справами. І це для Путіна було б ідеальним варіантом. Але не получилося. Саме тому зараз з усіх усюд говорять про те, що ну, не такий вже той Трамп і гарний для нас був би вибір. При тому всьому, що не вони ж обирали, а американці, я нагадаю. Але зараз намагаються щось придумати. Знаєте, як цікаво? В російських медіа пишуть про те, що в Україні паніка і Україна не знає, що робити, а з іншої сторони вони самі про це в своїх ефірах говорять, що у них паніка, і вони поняття не мають, що робити. До речі, говорить це і жена Скабєєвої, той, який Попов. По привичці ми інтересуємося виборами, наскільки мені кажеться, я вам як журналіст здесь отвечу. Я взагалі американіст, я працював довго. А які у вас ще плохі привички є? А от те, що ви американіст, ви знаєте, в цивілізованому суспільстві ви би краще не говорили про це. Ну, подождите, тупанула. Там немає суспільства, яке думає. Дивіться, на Росії я би про це не розпространялась, про те, що ви американіст. Тому що, знаєте, недалек тут час, коли камера возле Гіркіна окажеться вакантною. В Америке, поэтому для меня это профессиональный интерес в том числе, и я ничего хорошего не вижу от тех результатов, которые есть. Единственная положительная сторона, что наша страна в наименьшей степени, как мне кажется, за все годы, зависит от того, что произошло сегодня в Соединенных Штатах, а мы пришли к тому суверенитету, к которому шли, и то, что произошло, как мне кажется, большого влияния не окажет. А что касается... Так люблю, як виражається Попов. Я тепер розумію, чому вони ведуть ефіри з Скабєєвою, тому що якби ефіри вів один Попов, його би ніхто не зрозумів, що він хоче сказати. Тому що означає то, що означає, кажеться то, що кажеться, несеться то, що несеться, мєліться чуш, какая мєліться чуш. Что касается дальнейших действий Трампа, то мне кажется, что он еще до января предложит нам некий план, некую сделку, которая будет заведомо неприемлемыми условиями, мы ее отвергнем, а дальше будет, разведет в свойственной ему манере руками и предоставит Украине какой-нибудь мощный пакет помощи и снимет те ограничения, которые соблюдал в некоторой степени Джозеф Байден. Но это... Как-то не очень оптимистично вы смотрите на те, що чекає Росію. Хоча, я думаю, що ця ідея або ця історія недалека від правди. Wall Street Journal викатили нібито план від Трампа, як він бачить завершення війни в Україні. Зокрема, там йшлося про те, що Україна має відмовитися на 20 років від вступу в НАТО. За це демілітаризована зона, маючи на увазі 1300 кілометрів оцього нашого кордону, який зараз утворився, та або ж окупації, яка зараз утворилася за рахунок того, що Росія зайшла на територію України, 1300 кілометрів цього самого кордону, і я так розумію, окупаційних земель переходять під контроль військових з Європи. В тому самому плані так написано. Також Україна отримає летальну зброю, щоб стримувати наступну агресію Росії, можливу наступну агресію Росії, а це значить, йдеться про неядерний потенціал. Також там йдеться про те, що Росія має собі трошечки свої апетити подумерить. Звісно,
Україні цей план не надто до вподоби, але давайте бути чесними, якщо взяти його за якусь теорію того, що це можливо, то навряд чи Путін погодиться мати собі європейських військ в тих окупованих українських територіях, де зараз знаходяться російські солдати, тому що тоді він не зможе вбивати цивільне населення, не зможе тероризувати їх, не зможе кидати туди каби і не зможе проводити чистки, допити і робити те, що зараз відбувається на окупованих територіях. Тому є шанс, що Путін відмовиться від такої ролі Трампа і від того плану, який Трамп йому запропонує. У підсумку, та Трамп розведе руками, але не просто розведе руками, а ще і прийме наступні кроки після цього самого розведення, а значить піде на зустріч Україні. Це, ну, непоганий сценарій, той, який описав нам Попов. Поганий сценарій для них і непоганий сценарій для України. Якось не дуже оптимістично вони дивляться в своє майбутнє, але, можливо, то, знаєте, і правильно, тому що яке ж оптимістичне майбутнє в Росії? Заморозки на лінії огня, а не на возвращенні, як у нас президент наш об'явив, 4 територій в адміністративних границях. Вот это може бути ситуація, которая, видимо, уже сейчас каким-то образом надо готовиться. Я просто думаю, Карен Георгиевич, вот, ну хорошо, Трамп дело предложил взять и заморозить. А нам зачем? Нет, я не говорю, что нам зачем. Я говорю, понимаю, что у нас становится... Я к чему? Мы же говорим вообще не об Украине. У нас же изначально посыл был от декабря 2021 года. О всеобщей системе. Поэтому если Трамп хочет с нами разговаривать, то мы же сразу говорили. Говорить надо о тех требованиях, которые выдвинула Россия, о безопасности, равной безопасности всех, от декабря 2021 года. Тобто, ще раз, Трамп ще не вступив на посаду, він ще не був інавгурований, та він ще не є президентом, але тут йому вже висувають ультиматум і кажуть, значить так, наші вимоги від 21-го року, а тоді йшлося не про те, щоб окупувати 4 області України, тоді йшлося про те, що та, Україна має відмовитися від НАТО, але НАТО має вернутися до свого первоначального вигляду, таким, яким воно було, та, і відмовитися від Польщі, і, звісно, від Швеції, від Фінляндії і так далі, від всіх країн, які вступили після терміну, який Росія вписала в цей самий ультиматум. Тобто Росія хоче, щоб НАТО розпалося. І таким чином вона бачить собі розмови з Трампом. І тільки так вони можуть вести ці розмови. Щось мені підказує, що Трамп на ці умови не піде. Ну, тому що кожного разу, коли Росію зажимають в кутку і кажуть, ну давай, ти хотіла перемовин? Окей, ми сідаємо за стіл перемовин. Дивись, от у нас є документ. Він майже схожий з тим, що пропонує Бразилія, Індія, Китай і так далі. От прийшов Дональд Трамп, і він готовий поговорити про ці умови. І тоді в Росії кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ви оці умови поки не читайте, ви давайте діставайте отой документ, який ми вам писали в 21-му році. От з цього моменту ми будемо з вами говорити. Тобто, що ми говоримо ще раз? Росія не хоче сідати за стіл перемовин. Вона хоче стерти Україну з лиця землі. Вона хоче знищити державність України. Все. Це єдина мета, яку Росія намагається впроваджувати послідовно з 14-го року. Ну, а може і все існування. Я що там може? Все існування України як держави. А внутрі цієї договоренності можна вже обсуждати. Тобто, ведь ми вынуждены були предпринять активные действия как ответ на, напомню, недельный обстрел Донецка и Луганска, мы это выполняем. То есть мы не будем торговаться о наших конституционных территориях. Но вопрос, например, будем ли мы брать Берлин, можем обсудить с Трампом. Можно сказать очень просто. Он сказал, значит так, слушайте, русские, значит, вам что надо? Мы говорим, как что надо? Наша конституционная территория, денацификация, демилитаризация, нейтральный статус. Он говорит, не вопрос. Хоп, так, украинцы, уйдите. Там было голосование, это не ваше. Не хотите уходить, Илон Маск отключает Starlink, оружие перестаем поставлять, наша разведка не работает в ваших интересах. Все, тут же, пум. Украина сразу в другом состоянии. А я перепрошую, а як бути з ситуацією на землі? Ну, Путін постійно посилається на те, що ситуація на землі змінилася. І постійно говорить про те, що перш ніж сідати за стіл перемовин, треба дивитися ситуацію на землі. Та, я розумію, ситуація на землі в Донецькій, Луганській області змінилася, але Херсон і Запоріжжя, яке ви вписали в свою конституцію, ні ваші. Що по ситуації на землі? Хочеться спитати у вас.
Ну, добре, поки там в ефірах Соловйова ділять шкуру невбитого медведя, то Пісков продовжує говорити про Дональда Трампа з учнями. Як ви відноситесь до перемоги Трампа на виборах в Сполучених Штатах Америки? Ви знаєте, я ніяк не відношусь до перемоги Трампа, чесне слово. Вот. І у нас своя повестка дня, ребят. Ми сьогодні спустили ледокол «Арктика» на воду. Оце ви теж дарма зробили. Це вам би крейсер «Москва» сказав. Але не навчило, виходить. Це для нас важливіше. От к этому я отношусь здорово. А к победе Трампа должны относиться американцы, которые за него голосовали. Уважаемый Дмитрий Сергеевич. Ну, здавалося б, все просто, та нехай американці вирішують, як йому ставитися до перемоги Дональда Трампа. Вони за нього голосували, ну, відповідно, вони його обрали. Але тут же в наступному питанні і в наступній відповіді Пісков сам собі протирічить. Наверное, не надо лукавить. Важно, що вибори завершились в Америці. О, тобто це зараз Пісков сам собі говорить, не надо лукавить. Угу. Кто-то во время предвыборной кампании говорил про войну. Кто-то говорил о мире и о том, что быстро установит мир. А Америка это является той самой страной, которая конфликт вокруг Украины может прекратить очень быстро. Потому что это та самая страна, которая и прямо, и косвенно вовлечена в этот конфликт. Это та самая страна, которая декларирует цель нанести стратегическое поражение нам, россиянам, нашей стране, Российской Федерации. Ну, тобто виходить, що Росія розпочала війну в Україні, а Америка – та країна, яка може цю війну завершити. А що по внішньому управлінню хочеться спитати? Ну, ви і далі будете стверджувати, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням, якщо ви говорите про те, що Америка може завершити вашу війну, яку ви розпочали проти України. Хто-то передав Росію в спадок Трампу, я не можу зрозуміти. Ну, не знаю, як на це подивиться Путін, тому що ключі від миру є тільки в його кабінеті, звісно. Але те, що Пісков вболіває, сподівається і покладає всі надії на Дональда Трампа в завершенні війни, це, знаєте, непогано. Якщо хтось може щось змінити, тоді це треба привітати. Якщо це слова во время предвиборної гонки, бачили таке і раніше. От, наверное, мій відповідь. До речі, про слова і дії, які були під час попередньої каденції Дональда Трампа. Тому що от Пісков згадує слова, які Дональд Трамп говорив під час своїх президентських перегонів, під час своїх президентських обіцянок. І згадує про те, що там Дональд Трамп обіцяв чи не обіцяв. А я нагадаю, що Дональд Трамп зробив. Зробив за час своєї попередньої каденції. Діючий президент Трамп неодноразово висказувався в пользу розвитку російсько-американських отношений. І ми, безусловно, це дуже цінимо. Але треба об'єктивно дивитися на речі, які відбувалися в останній рік. При президентстві Трампа більше всього було введено різного роду рестрикції і обмежень. 46 разів були прийняті рішення по новим санкціям, або по розширенню діючих. Адміністрація діючого президента вийшла із договору по ракетам малої і середньої дальності. Это серьезный шаг очень. И, на мой взгляд, очень опасный. Теперь... Получается, да? Получается, дарма вы сподіваєтеся на Дональда Трампа и про то, что он прийде и порядок наведе. Получается, не варто. Бо не получається. Ну, та й таке. Знаєте, що ще цікавого відбулося на території Росії? Вони настільки хотіли собі... мати владу над Зеленським, вони настільки мріяли про те, що вони зможуть прижати його к нахтю, вони так мріяли про те, що зможуть диктувати йому свої умови, що завели власного Зеленського. Пожалуйста, на трибуну, уважаемый Михаил Альбертович, Зеленский Владимир Анатольевич, первый заместитель министра здравоохранения. То, что первый хорошо, но с фамилией не очень вам повезло, честно говоря. Громко нигде не называйте. Пожалуйста, на
А на які ще ухищрення ви можете піти для того, щоб мати вплив на Україну в цілому? Хто наступний? Кого наступного? З яким прізвищем ви покличете до себе от в ету вакханальну сцену? Вакханалью от ету от? До речі, можете написати мені в коментарях. Ми забули про ще одного первого. Той, який пул первого. Лукашенко вже, по-перше, привітав Трампа з перевиборами, а по-друге, пішов подивитися трошечки, знаєте, спортивних моментів собі. Ребята, спасибо большое, было очень красиво. Я тоже буду теперь плавать терпеливо. Не один километр, больше буду плыть. Заразили вы меня. Молодцы. Заразили, получается, Лукашенко, да? А от тому, що треба стіл ставити, як Путін собі, коли з боярами своїми говорить. Чого ж ви так близько-то знаходитесь к людям-то? Правда, на трибунах майже нікого немає. Я так розумію, що це його якась особиста школа, особистий майданчик, особистий басейн. І не знаю. Ті, хто, знаєте, як там в старому анекдоті, нехай слоніки ще побігають, а у Лукашенка нехай ще поплавають, певно. Ну і наостанок маю для вас пісню. Ви ж знаєте, що ми любимо закінчувати красиво з вами. Ми любимо творчих людей і цінуємо їх творчі здібності. У нас для вас є небольшой сюрприз. От люди уходять, вони ловлять таксі, уїжджають, но одного человека мы попросили задержаться. У него есть особенное послание для всех наших зрителей, слушателей программы «60 минут». Его зовут Вес. И он по-русски не говорит, но немножко может передать такой музыкальный привет. Я смотрю, музыки много было сегодня в эфире. Вес, what is your message to Russian people? Пусть да будет солнце, пусть да будет небо, пусть да будет мама, пусть да буду я. Thank you so much. Спасибо. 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 Thank you. Это невероятно, Валентин. Вот в таком настроении люди покидают вечеринку Дональда Трампа. У нас для вас... Ви знаєте, я тільки не можу зрозуміти, чому Скабєєва так щиро посміхається. Ну, не те, щоб я заздрила її посмішці, я просто не розумію, правда. Як на мене, оцей віршик, четверостіш'є, да, про «пусть всегда будет небо», «пусть всегда будет солнце», «пусть всегда будет мама», «пусть всегда будет я», можна було би назвати як «четверостіш'є нет войне». Бо саме в такому вигляді, бо саме тоді завжди буде сонце, завжди буде мама, завжди буде мальчик, який написав цей стих. І тут явно не йдеться про Третю світову чи ядерний вибух, тому що тоді не буде видно сонця. Тоді, можливо, не буде мами, тоді, можливо, не буде його. Це лозунг, який в Росії забороняли від перших днів повномасштабного вторгнення. Не називаю війну війною. Що вас так тішить? Американці вас попередили, що або завжди буде сонце, або завжди буде мама, або завжди буду я. Або не буде вас, таких красивих, улипчивих на цьому мірі. Стоп, Раша, стоп, не можна! Раша, терорист, каже! У Лісабоні на одній із найбільших IT-конференцій у світі – Веб-саміт 2024. Організатори запросили Юлію виголосити кілька промов, але не склалося завдяки українським активістам. Що вони хочуть? Вони вимагають, що Google та Apple вимагають... Стоп, Раша, стоп! Під час спіча, який носив назву «Диктатори та цифрове інакомислення», Навальні включили сигнал повітряної тривоги. І доступною англійською пояснили, що не варто вкотре відмежовувати росіян від Путіна. Пролунали лозунги «Зупиніть Росію» та «Зупиніть війну». Стоп, Раша, стоп, не можна!
Доповідь завершити не вдалося, але й в бомбосховище Навальна не побігла. І ось як відреагували на цю акцію самі русські у чатиках. Это все равно, что Грету Тунберг троллить, только тема тут куда серьезнее. Она ничего не делает, ФБК ничего не делает, они ждут прекрасную Россию будущего. А не вся Россия за войну. 70% воюють із-за призива. Якщо виходити із логіки коментаторів, то 30% їдуть вбивати до України абсолютно добровільно, щоб вирішити власні фінансові проблеми. Якщо довіряти даним верстка, то станом на вересень протягом року кількість контрактників на Росії зросла у 6. І пов'язують це зі збільшенням одноразових виплат при укладенні контракту із Міноборони РФ. Але, схоже, грошова мотивація на прикладі Москви та Московської області не працює. Тому взялися за закручування гайок. Призывникам в Москве начали рассылать уведомления о запрете выезда из страны. На скринах помітно, що московські військкомати розсилають сповіщення про те, що так званим призовникам погрожують заборонити покидати болото, якщо вони не стануть на облік вчасно. Згадуються інші обмеження. Це заборона розпоряджатися нерухомістю, отримувати закордонний паспорт, брати кредити, реєструвати транспортні засоби. Наскільки ці погрози реальні? На даний момент неявка у військкомат на Росії каралася штрафом до 30 000 рублів. Але ще 5 листопада воєнком Москви попередив – недалекий той час, що в якості покарання закриють кордони. І навіть ті, яких вдалося завербувати, нерідко кивають п'ятами на таксі. Напередодні режимних псів в Новосибірській області посеред ночі підняли на вуха. До 10 поліцейських автомобілів переслідували 10 дезертирів, які покинули одну із військових частин, щоб не брати участі у так званій СВО. На «Мираже» машинка работает. Одна, две, три, четыре, пять, шесть. Операція «Перехват» спрацювала частково. Із 10 втікачів вдалося виловити 4. Усі інші на таксі виїхали у сусідню Кемерівську область. До слова, якщо вірити проекту «Медіазона», станом на серпень лише за офіційними даними до судів надійшло близько 5000 кримінальних справ про втечу із російської армії. Але із цієї ситуації є вихід. Потрапити у коло Вагнера, загриміти в російську боцегарню і згодом виборювати квиток на волю через фронт. Щоправда, невідомо, чи місця на усіх вистачить у колоніях, бо тепер на Росії можна отримати більше 5 років за звичайні приватні бесіди. На світлині 68-річна педіатриня Надежда Буянова, яку засудили до 5.5 років колонії за поширення фейків про армію під час бесіди із відвідувачем поліклініки. За версією обвинувачення, лікар у розмові із вдовою 200-го російського головоріза назвала її колишнього чоловіка, цитую, «законною ціллю Збройних сил України». І начебто при цьому був присутній син вдови. Схожих справ, коли за статтею про фейки судили за особисті бесіди, загалом було зафіксовано до 5. І 2 фігурантів засудили до реальних термінів. Найцікавіший кейс мав місце у травні 2023-го, коли полковника Росгвардії Валерія Катовича засудили до 6 років колонії загального режиму за розмови із підлеглими. Декілька його підопічних, нагадаю, настукали начальство, що офіцер називав російську армію окупантами та агресорами. Але усей персонаж не завжди був таким свідомим. Катович, уродженець Харківщини, служив у внутрішніх військах України на території Криму. А у 2014-му без роздумів змінив присягу, перекинувся на бік окупантів, а опісля отримання паспорта із двоголовою на титулці отримав посаду начальника відділу закупівель Росгвардії. Словом, Катюзі по заслузі. Є чимала когорта росіян, які далекі від війни, від політики. Зате розуміють, яку важку ношу несе на собі цар. Вокс популі, глас народу із російських вулиць. Я глупая женщина в политике, не понимаю, но я очень хорошо понимаю психологию людей. Прежде чем ругать власть, надо просто представить себя на их месте. І щоб середньостатистичний росіянин бодай на секунду не засумнівався у правильності рішень Путіна, ось ця вулична психологиня на прикладі історичних аналогій пояснила, чому на Росії соціум розділений на 2 касти – царяка і рабів. Анекдот, як свого часу намагалися скинути Івана Грозного. Іван Грозний спокійно встає з трона, спускається к нему, підводить його к трону, говорить: «Ванька, милий, зможеш Росії править лучше? Сядь». Короче, посидів, потупив какое-то время і бух йому в ноги: «Батюшка, не погуби, ти цар, не я». Понимаете, вот такая вот история. Вот такая вот история, яка чітко дає зрозуміти, чому уже чверть століття на російському болоті влада не змінювана.
І це ще не кінець. У монолозі був присутній фінальний акорд. З моєї точки зрення, треба желати їм добра, треба желати їм щастя. І от ті, хто вірить в Бога, треба за них молитися. Це дуже важливо. Навіть, виходить, Кім Чен Ину в Северній Кореї. Знаєте... Йому теж добра желати. Чесно, вот хоть Гитлеру, хоть хто там у нас известный маньяк. Вбивця, маньяк, терорист без особливої різниці, бо віра росіян у доброго та розсудливого царя непохитна. Це закладено в генетичному коді, просто частина менталітету народця. У доказ зустріч мешканців Курської області, які оплесками проведжали у відставку голову судді, який провалив евакуацію. На сцені з'явився курський губернатор Олексій Смірнов, який і оголосив про покарання винуватців. Але ж нагадаю, що ці самі коряни почали масово записувати звернення саме до Путіна після 3 місяців бездіяльності чинуш. Тепер ж після протестів у Заході аплодують відставці, а не вирішенню власних проблем. Уважаємий президент нашої великої і могущої країни Владимир Владимирович, вам обращаються жителі села Ольговка Кур'ївського району Курської області. Помогите, пожалуйста, нам жильем. Нам негде жить. Нам настолько негде жить, что и даже возвращаться нам некуда. Уважаемый президент нашей страны Владимир Владимирович, сегодня мы, жители села Кремяна, Горневского района, Курской области, пришли с тем, чтобы попросить помощи от вас. Непереможний народ, в якого у календарі з'явився ще один день Побєдобєсія. У російських школах протягом тижня пройшло щонайменше 70 заходів, присвячених конструктору АК-74 Михайлу Калашнікову, якому мало б стукнути 105 років. І ні, школярів не просвітлювали, що Калашніков до створення автомату має ж таке відношення, як Путін до історії. Нагадаю, що приписують конструювання Хуго Шмейсеру, який свого часу трудився в Іжевську. А в рамках святкування дошкільних класів проволокли макети АК-74. Змусили дітей збирати та розбирати їх на швидкість. Інші малювали автомати. Комусь поталанило примірити на собі каску і бронежилети. Ось така от мілітаризація головного мозку на території Росіюшки.